Серіали, фільми та реаліті-шоу – не в телевізорі, а в інтернеті. Виробники медіаконтенту скаржаться, витрачають на телепрограми мільйони, а заробляють на цьому пірати. По нашим оцінкам, крупніші українські сайти з нелегальним контентом – це 2-3 мільйона доларів в рік чистої прибилі. При небольших затратах, які, по суті, йдуть виключно на адміністративні розходи і на технічну інфраструктуру. Телеканали розміщують свій продукт на власних інтернет-майданчиках. Проте конкурувати з піратськими їм непросто. Тот уровень, який має по посещаємості піратські площадки, як ми їх називаємо, вони створюють серйозну конкуренцію легальним площадкам з точки зрення багатьох складових. Боротися з піратами в Україні складно, адже суди можуть тривати місяцями. Тож медіакомпанії вирішили об'єднатися і просто домовлятися з майданчиками, які нелегально розміщують контент. Ми пропонували площадкам взяти той контент, який ми створюємо, і в легальному виді його використовувати. Використовувати його в хорошому якості, використовувати його з допомогою наших технічних средств. Суть домовленостей така. Майданчик розміщують контент виробників у себе безкоштовно і заробляють на відвідуваннях та рекламі, що може бути розміщена де-інде на сторінці. А правовласники отримують дохід за перегляд промо на самому ролику. Наразі у такому партнерстві працюють близько 20 сайтів. Вони замінили, неважно, юзерами опублікований, яким-то іншим образом з'явився там контент, на легальний. І в цьому плані, я би сказала, що дуже во многому це залежить від доброї волі гравців. Да? Вони готові співпрацювати, ми співпрацюємо з DigiMedia, з Точкою, з Бігміром, сьогодні з обозрівателем, з кореспондентом. Найбільші медіагрупи України запустили таку програму співпраці цього літа. Назвали її «Чисте небо». До кінця місяця, за словами медійників, участь у партнерстві проти піратства братимуть близько 4 десятків платформ. Олена Абрамович, Максим Войтицький. Новини телеканал «Бізнес».